Поки ви ще чекаєте від влади якихось дій для покращення життя народу. Дехто вже розуміє, що нічого путнього з цього не вийде. І тому бере справу в свої руки. Хтось сам міняє лампи, хтось ремонтує під'їзд, а хтось навіть дорогу робить власними силами. Зроби сам! Це новий девіз українців із безпорадною владою і наша нова рубрика. Отже, якщо робите щось самі, не забувайте нам про це повідомити і дивіться, як це роблять інші. Сільська дорога Полонщини, Макарівський район, Київська область. 30 кілометрів від Києва, а вже розруха. Просто повз хати одна за іншою мчаться вантажівки і легковики. Тут пролягає маршрут від однієї важливої траси до іншої, тож транзитних машин у Колонщині безліч. Не дивно, що дороги майже не лишилося. Машини об'їжджають ями узбіччями, дітям страшно ходити до школи. Місцеві мешканці куди вже не зверталися, щоб їх аварійну дорогу відремонтували. Але допомоги так і не дочекалися. Аварії тут ставались ледь не щодня. Втомившись виймати машини зі своїх парканів, вони наважились діяти самотужки. Тут наша громада нам виділила місце, де ми хранимо асфальт. Отак зараз ми загрузимо наш асфальт і поїдемо латати яму. Ну що, поїхали робити гарне діло, ремонтувати дороги. Ось так місцеві мешканці, яким набридло чекати милості від автодору, самі взялися за лопати. Спочатку зібрались залатати найбільшу яму в сільській дорозі. Ми зібралися активною групою, у нас вияснилось там із двох десятків чоловік, які зібрались, десь, мабуть, чоловік 8 за останній місяць обращались на шиномонтажку, там хто колесо міняв, хто диск. Хто-то судиться з облавтодором. Я вважаю, що це довго, нудно і проще вийти і зробити. Поступово втягнулись в роботу і тепер щонеділі по черзі роблять ямковий ремонт. Ось так весело і з жартами роблять роботу за дорожніх чиновників. Ну, у нас називається Колонщина автодор, не Укравтодор, а Колонщина автодор. Так, працюємо потихоньку. По вихідним збираємося. У кого-то суботники, у нас дорожники. Скидаються на ремонт всім селом. Хто не грошима, той щебнем або допомагає інструментами. І ось що виявляється, принаймні, на ямковий ремонт не потрібно мільйонів. Загалом активісти зібрали менше 50 тисяч гривень. Цього цілком достатньо, щоб відремонтувати 1,5 кілометри шляху. Натомість від автодору вони роками чули – грошей треба багато, грошей немає. Зібрали общою складністю 40 тисяч гривень. Матеріали вже на 20 тисяч зрасходували, на 10 тисяч у нас матеріали є і там якісь гроші ще на остатки. Тобто збирали це з міру по нитці, хто скільки мог, тому що говорю, проблема наболівши, машини виїжджають на обочину. Скидувались теж ті, у кого немає автомобілів, по той простій причині, що ходять діти по обочину, а машина об'їжджає яму, винуждені виїжджати на обочину. Хлопці натренувалися і роблять все по технології. Кажуть, важкого тут нічого немає. На мішку з асфальтом все розписано до дрібниць. Но розбереться хіба що великий ледер. От навіть у нас є інструкція, можна по інструкції все робити. Ну, плюс YouTube допомагає, інтернет, як без нього. Від справжніх дорожників їх майже не відрізнити. Навіть сусіди не впізнають у чоловіках в яскравих жилетках своїх односельчан. Ні, а от там все, або ви туди йдете? Ми ж не автодор. Ви не автодор? Ми не автодор. Якщо б я знав, я присутній, я вже виїжджав. Боже, ви такі молодці. Власноруч вони вже залатали кілька десятків ям. І роботи ще вдосталь, вибоїн вистачає. До свого вимушеного хобі активісти підходять творчо. От участки, собственно, які ми вже ремонтували раніше. Тобто от ззаді вас можете наблюдати, що сердечко є теж в формі сердечка, була яма. Жоден з активістів до цього асфальт не клав. Програмісти, звукорежисери, підприємці та менеджери разом опанували, як вони кажуть, зовсім не складну автодорівську науку. Там чиновники, мені кажеться, наоборот, зашевеляться, тому що, ну як це так, їх роботу роблять там люди, да? Я не думаю, що вони в восторгі від нашої ініціативи. Але дізнатись думку чиновників ми так і не змогли. Облавтодор, виявляється, передав дорогу обладміністрації. А в Київській облдержадміністрації за тиждень так і не знайшли часу для зустрічі з журналістами. І на момент виходу сюжету в ефір жодної відповіді ми так і не отримали. Натомість голова села від ініціативи в захваті. Каже, сама гроші на ремонт здавала.
Жінка сподівається, що активісти не обмежаться дорогами, а доведуть до ладу все село. Але насправді досвід дуже хороший. Ми хочемо, щоб вони об'єдналися і спрацювали разом з нами. Тому там десь квітники, спортивна площадка, дитяча площадка. Оце все насправді потрібно робити разом. На вулиці кипить робота. Хлопці працюють як справжні фахівці. Один керує машинами, другий кидає асфальт, третій прибирає камінці. Кілька годин роботи і ями як не було. Часово посипемо ще либо піском, либо цементом, і можна буде через 20 хвилин їздити вже по ньому. Місцеві мешканці стверджують, ямки вони латають краще за автодорівців. Вот эти ямы, которые вы видите, латки новые, это мы делали при минус 12 зимой. И все работает, все прекрасно, ничего не выбито. Рядом латки у Укравтодора повылетали сразу же. Вот такая технология. Отже, хочеш, щоб були дороги, освітлені вулиці, красиві парки і стадіони – візьми і зроби все сам. Але тоді навіщо нам такі державні працівники і служби?